Вітаю, друзі! В попередніх моїх відео ми з вами готували дуже смачний, ніжний та ароматний торт «Молочна дівчинка». Сьогодні я вам пропоную приготувати його варіацію – це карамельна дівчинка. Коржі готуються теж на основі згущенки, але вже вареної, а крем я сьогодні використовую зовсім інший – пломбір, наче морозиво, дуже ніжний та повітряний, як хмаринка. Отож, розпочинаємо. Готуємо тісто для коржів. В глибоку миску вбиваємо яйця і збиваємо їх вінчиком до однорідності. Сюди ж додаємо варене згущене молоко. Вінчиком гарненько все перемішуємо. Якщо згущенка поганої якості, дуже часто утворюються грудочки і її не можна розмішати вінчиком. Тому, якщо ви бачите, що вони у вас лишилися, візьміть міксер і трішечки пройдіться, щоб вже були впевнені, що їх у вас немає. Я гарненько все розмішала вінчиком, тому міксером вже не буду проходитись. Вливаємо розтоплене вершкове масло, воно має бути тепленьке, не гаряче. Перемішуємо. Сюди ж всипаємо обов'язково просіяне борошно та розпушувач. Перемішуємо спочатку легенько вінчиком. Далі візьмемо міксер і міксером все на невеличкій швидкості його об'єднаємо. По вінчику вам зараз буде незручно це робити. Я лише перемішаю, щоб все борошно не порозліталося по кухні. Далі беру міксер, об'єдную все гарненько і розбиваю всі грудочки, якщо вони десь ще є. Проходжусь силіконовою лопаткою, щоб пересвідчитись, що немає ніде грудочок. І все, наше тісто готове. Далі беру пергамент, ставлю на нього роз'ємне кільце, я його зробила в діаметрі 20 см і обводжу олівцем. Саме такі я буду формувати коржі. Тепер можна викладати тісто. Якщо ви бажаєте, то можете випікати по 2 коржі на одному деко, тільки зробити трішки менше їх у діаметрі. Або ж взагалі випікати 1-2 коржами квадратної форми. Перекладаю на деко і ставлю в духовку розігріту до 200 градусів орієнтовно на 8 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Поки перший корж буде випікатись, я буду готувати наступний. Другий корж теж вже в мене готовий. Перекладаю його на друге деко, так як в мене їх є 2. І зараз просто поміняю. Перший корж спечений, я його залишаю на пергаменті, нехай він холоне. Коржі спечені. З цієї кількості тіста діаметром 20 см в мене виходить 8 коржів. Вони дуже ніжні та пухкенькі. І від пергаменту дуже гарно відстають. Якщо ви хочете, щоб вони у вас були ідеально рівні, візьміть роз'ємне кільце, натисніть на корж і позабирайте все зайве. Коржі, які у вас лишаться краєчки, ви можете пізніше подрібнити і обсипати чи прикрасити ними торт. А тепер готуємо крем. Він у мене буде на основі карамелі та пудингу. Спочатку готуємо карамель. Для неї нам необхідний цукор, молоко та вершкове масло. Цукор ставимо на вогонь і розтоплюємо його. Обов'язково беріть каструльку з товстим дном. Помішуйте, щоб він не пригоряв. Зараз покажу, до якої консистенції він має у нас бути. Більша частина цукру у нас вже розтопилася. Забираємо його з вогню. Так як каструлька в нас з товстим дном,
Вона гарно тримає температуру. Зараз цукор швиденько розчиниться. А поки він буде розчинятися, ми ставимо масло на вогонь і доводимо його до кипіння. Але не кип'ятимо. До карамелі вкидаємо вершкове масло. Тепер частинками вливаємо гаряче молоко. І перемішуємо. Коли влили все молоко, ставимо масу на вогонь і доводимо до кипіння. Коли появляться перші бульбашки, забираємо з вогню. Все, я її забрала з вогню, тепер переливаю в іншу миску, щоб вона швидше охолола. І обов'язково накриваю харчовою плівкою. До кукурудзяного крохмалю вливаємо холодне молоко і охоловшу карамель. Перемішуємо все. Крохмаль можете спочатку перемішати з молоком, щоб легше було розбивати грудочки. Або ж вже так, як я, але прийдеться трішки довше збивати. Тепер всю цю масу вливаємо в гаряче молоко. Вливаємо помаленьку, але одразу перемішуємо все вінчиком. Всю цю масу доводимо до кипіння. Нам потрібно, щоб вона загусла. Обов'язково помішуйте вінчиком, щоб нічого не пригоріло. Це ми готуємо з вами пудинг. Як бачите, він вже став густенький. Маса у мене починає кипіти. Декілька секунд і забираю з вогню. Переливаю іншу в ємкість, щоб швидше охололо, і обов'язково накриваю харчовою плівкою. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо міксером до світлої пухкої маси. Охоловший пудинг перемішуємо і частинками додаємо його до масла. По 2-3 столові ложечки. Відставляємо поки що в сторону. В окремій мисці збиваємо дуже холодні вершки до стійкості. Ось такі стійкі вони мають вийти. Збиті вершки в 3-4 етапи додаємо до пудингової маси. Подивіться, які вони гарні. І легенько силіконовою лопаткою перемішуємо. Крем готовий. Він вийшов дуже ніжний, пухкий і нагадує смак морозива. Дуже смачний. Тепер можна збирати тортик. Викладаємо перший корж і змащуємо його кремом. Для зручності далі я скористаюся роз'ємним кільцем. Викладаємо корж і ось так трішечки притискаємо. Так як коржі я не обрізала, тому покриватиму 7 коржів кремом, а 8-й лишу для крихти. Зверху обов'язково накриваю харчовою плівкою, а крем, який залишився, ставлю в холодильник. Завтра змажу ним край тортика. Якщо не хочете залишати тортик на ніч, лишіть його хоча б на 4-5 годин. Потрібно, щоб він просочився. Але найкраще це зробити на ніч.
У мене минула ніч. Забираю харчову плівку, роз'ємне кільце та ацетатну плівку. Як бачите, збоку стоїть крихта, яку я перебила вже у блендері. Той 8-й корж, про який я вам вже казала. Край тортика буду змащувати кремом, який у нас залишився. І тоді вже буду посипати крихтою. Спочатку ось так вирівнюю. Ось так зараз виглядає наша карамельна дівчинка. Ви по бажанню можете зробити ще декор, наприклад, з карамелі. Я сьогодні лінива, готую тортик для себе, тому нічим прикрашати не буду. І ще одне. Коли ви будете випікати коржі, перед їхнім випіканням рекомендую вам спочатку приготувати карамель і пудинг. Поки ви спечете всі коржі, маса для крему у вас охолоне і ви зразу можете його готувати. А зараз, напевне, найулюбленіший момент – це розріз тортика. Як бачите, ріжеться він дуже легесенько. Коржі дуже ніжні і просочені кремом. Ніж обов'язково витираю. Ну, як вам такий розріз? Виглядає дуже гарно, смачно та апетитно. І дегустація. Ви бачите, наскільки ніжні коржі. Супер. Торт в міру солодкий, він не приторний. Коржі дуже ніжні, а крем повітряний. Я навіть не знаю, який торт смачніший – карамельна дівчинка чи молочна. Напишіть в коментарях, який ви більше полюбляєте. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, готуйте і смакуємо разом. До нових зустрічей!